На Рівненщині досі не знайшли в'язня, який 2 місяці тому втік з колонії. Нагадаємо, у квітні місяці 19-річний Володимир Рокецький зник із Дубинської виховної колонії. Він перебував за межами об'єкта, що охороняється. Його та ще одного засудженого ввечері працівники закладу вивели за межі колонії для годування тварин. Хлопець відпросився до вбиральні і втік. Вже 2 місяці тривають пошуки Володимира Рокецького, але поки результатів немає. Юнак був засуджений за крадіжки. Вже 2 роки провів у колонії. Влітку цього року мав вийти на волю. Володимир родом із села Старе Місто, що на Тернопільщині. Правоохоронці просять відгукнутися всіх, хто бачив втікача. На вигляд Володимиру 19 років, середнього зросту, очі карі, має 3 татуювання. У день втечі був одягнутий у чорні спортивні штани, кросівки та синю куртку-робу. Всім, кому відоме місце перебування молодика, телефонуйте за номером телефону 102.